усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. Сьогодні з 7 ранку у Тернополі не їздять маршрутні таксі. За словами начальника управління транспорту Тернопільської міськради Ігоря Мединського, на маршрут не вийшли 150 автобусів. В день вони перевозять до 90 тисяч людей. Містом курсували тролейбуси і автобуси «Тернопіль-Електротрансу». Ігор Мединський повідомив, що о 12-й годині відбулася нарада з перевізниками, які сказали, що не виїдуть на маршрути, доки міська рада не поверне тарифів, які були введені 30 жовтня. О 9-й годині ранку ми зустрічаємо людей, які йдуть на роботу пішки. Відколи підняли ціни, я перестала користуватися транспортом. Нічого, день-два не поїздять, далі будуть їздити, жити ж треба на щось. Це зупинка біля медичного університету. Під'їжджає тролейбус номер 2. Та погано бачить, скільки людей як. То ясно, що погано. Ну, але то за високу ціну могли б. Ну, 6 гривень, 7, а не 9. Ми зараз їдемо у другому тролейбусі станом на 9 годину, 21 хвилину. Тут уже проїхало 531 особа. Це зупинка Карпати на вулиці Бережанській. Я добралася з іншого кінця міста, ну, трохи мене чоловік підкинув. Зараз я планую спробувати взяти тролейбусом, доїхати частину, але я дуже багато ходжу пішки, в принципі, я не бачу такої. Ну, тобто я готова боротися. Раз вони не хочуть йти на уступки, ми готові боротися так само за свої права і за можливість їздити все-таки за 5 гривень, а не за 9. Водій таксі Юрій Бойко розповів, що мав сьогодні більше 10 викликів за 3 години. І більше набагато машин. В рази може 2, як мінімум, як з вчорашнім днем. Якщо брати по пробках, то один кожен виклик, що виконується, то хвилин 40. 40 східного, особливо пробки від СБУ до центру міста, до Бурячка і в тому напрямку Горбатий міст, також базар. Зранку містом їздили 51 тролейбус та 2 автобуси «Тернопіль-Електротрансу». Ну, відповідно до затвердженого графіку має виходити на лінію 54 одиниці. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день у нас не вистачає водіїв, на лінію нині вийшло 51 одиниця. Працюємо поки що в штатному режимі. Бачимо, що йде велике навантаження на тролейбуси. Ми вже мали такий досвід і в даній ситуації трошки недобре, бо перевантаження самих транспортних засобів, воно буде, звичайно, впливати на технічний стан. Начальник міського управління транспорту Ігор Мединський повідомив, перевізники страйкують, тому що ухвалу про підвищення тарифів на проїзд до 9 гривень скасовано і повернуто старі ціни. Зранку, 6 година, вже об'їжджав автопарки, звідки випускаються автобуси, і я побачив про те, що більшість з них були просто закритими, нікого на подвір'ї, крім сторожових собак, не було. Я з собою взяв, звичайно, що і камеру, щоб це все зазняти і таке інше. А в інших просто крутилися окремі там водії, але наміру в них виїжджати не було на маршрутну мережу. Я, звичайно, почав обзвонювати перевізників, які фактично мені до десь пів дев'ятої не піднімали трубки, а пів дев'ятої тільки двоє підняло. От, які просто, я запитав, чому не виїхали, вони сказали, Іро, ми в збиток працювати не будемо. Ви, як влада, зобов'язані забезпечити беззбиткову роботу громадського пасажирського транспорту. Зараз вона в нас є збиткова, ми в боргах, ми не виїдемо. Це Тернопільське автотранспортне підприємство 16127. Ці автобуси не виїхали на маршрути. За словами директора цього АТП Олександра Шильмана, вони мали виїхати о 6-й годині. Підприємство має 2 маршрути тернопільського громадського транспорту – 22-й і 23-й. Це 12 автобусів. Солярки нема. Міська рада не перераховує гроші. А ми не маємо за що заправити. Якби забрали ті валідатори, і міг би бути проїзд по 5 гривень. А не по 9. Наші маршрутки сьогодні вийдуть пізніше, я вам поясню. Для того, щоб їхали маршрутки, треба, щоб вони були заправлені. Вчора не було грошей на заправку. Сьогодні ми прийшли рано, нам поступили гроші від інших перевезень, бо ми не тільки міськими перевезеннями займаємося. Ми їх рано порахували, зараз вони поступлять на централізовані заправки ВОК і зараз вже виїжджають заправлятися маршрутки. Як тільки будуть заправлені, будуть потихеньку виїжджати на лінію.
О 12-й годині автобуси, які їздять за маршрутами 22 і 23, виїхали на роботу. Богдана Сарабун, Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини. Наші кореспонденти телефонували до всіх перевізників, їх у Тернополі 9. У 6 підприємствах, які обслуговують маршрутну мережу міста, на телефонні дзвінки ніхто не відповів. В одному повідомили, що директора на місці немає, коли буде невідомо, ще один перевізник відмовився давати коментарі. Зазначу, 30 жовтня на виконкомі Тернопільської міськради прийняли рішення про підняття плати за проїзд. Згідно із цим рішенням, вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою. Тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, у кого картка тернополянина, 7 пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Попередньо вартість проїзду у Тернополі була готівкою – 4 гривні тролейбусом і 5 гривень маршруткою. Ціна за проїзд із карткою тернополянина або ж електронним квитком – на гривню дешевше. 4 листопада на театральному майдані Тернополя зібрались люди на акцію протесту проти підняття цін на проїзд у громадському транспорті. Протестувальники ухвалили спільну резолюцію, під якою підписалось 885 осіб. Після акції на театральному майдані частина тернополян перекрили дороги у центральній частині міста. 5 листопада під міською радою Тернополя вдруге відбулась акція протесту проти підняття цін за проїзд у громадському транспорті. Тоді міський голова Тернополя Сергій Надал передав людям рішення виконавчого комітету за 5 листопада. Документом міська рада відновила попередню вартість проїзду і постановила провести аудит розрахунку тарифів на перевезення пасажирів у транспорті Тернополя. Сьогодні на сесії обласної ради 50 із 52 депутатів проголосували за звернення до президента України та РНБО з вимогою вжити заходів щодо припинення діяльності телеканалів News One і 112 Україна. Зініціювали таке звернення представники громадських організацій «Молодіжний націоналістичний конгрес», «Вільні люди» та С-14. Перед тим представники цих організацій провели акцію «Не дивись, не слухай, не співпрацюй» під стінами облдержадміністрації і обласної ради. О 9-й ранку під обласною радою розпочинається акція «Не дивись, не слухай, не співпрацюй». За словами співорганізатора акції Миколи Мисика, зібралося 25 людей, які роздають людям інформаційні листівки, показують, як проросійські канали впливають на українського глядача. На що це робить? Ну, типу, що канали звернуть наш мозок. Ми в п'ятницю зробили звернення на голову обласної ради. І хочемо, щоб обласна рада на сьогоднішній сесії звернулася до президента України та Ради національної безпеки з вимогою розглянути постанову Верховної Ради номер 9157 про введення санкцій до каналів News One, 112 і Інтер, як агентів російського впливу в Україні. Верховна Рада постанову цю прийняла ще 4 жовтня, тобто вона зараз вже місяць лежить в кабінеті президента України, але не розглядається. Об 11:30 на сесії обласної ради учасники акції оприлюднюють звернення. У ньому вимога до президента та РНБО розглянути постанову про застосування санкцій до News One та 112 Україна та вжити заходів щодо припинення діяльності телеканалів. Свої пропозиції до звернення додає один із депутатів обласної ради Олег Сиротюк. То Ахметова, то Порошенка, які так вважаємо, що це рішення воно є неповне, тому що, на жаль, але весь інформаційний простір України заповнений телеканалами, які переважній більшості власниками яких є той чи інший олігарх. Тому що фактично, дивлячись новини на тому та іншому телеканалі, починаєш розуміти, що таку думку має той олігарх, чи той олігарх, чи той олігарх. А люди повинні отримати об'єктивну інформацію, а це можливо лише насправді незалежних засобах масової інформації. Ми собі ставили за мету, саме щоб депутати звернулися по проросійських телеканалах, так? От, а вийшло так, що депутат Олег Сиротюк, він виступив і вирішив доповнити це звернення, щоб в цей список були включені інші телеканали, там «П'ятий», «105», там «1+1», «ICTV» та інші телеканали. І ми вважаємо, що це є неправильно. Чого? Тому що на сьогоднішній день в Україні діє чітко три проросійських телеканали. Це є «Інтер», «112» та «News One». І ми вважаємо, що таке розмиття уваги – це є, скажімо так, проявом захисту цих проросійських телеканалів.
Марта Жораваль, Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини. Зазначив, всеукраїнська акція «Не дивись, не слухай, не співпрацюй» стартувала 21 вересня під стінами Верховної Ради України. У ній взяли участь представники всеукраїнської мережі «Вільні люди» з Сумів, Львова, Запоріжжя, Дніпропетровська, Одеси, Києва і Чернігова, повідомив голова Тернопільського осередку громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес» Микола Мисак. Зазначу, 1 листопада у Запоріжжі звернення із такими ж вимогами представники громадської організації «Вільні люди» передали у Запорізьку міську раду, повідомив Іван Ковалик. Сьогодні у Тернопільській регіональній державній лабораторії розпочали дослідження відібраних вчора матеріалів за фактом загибелі майже 200 особин Мартина Озерного на Тернопільському ставі. Про це повідомив начальник обласного управління безпечності харчових продуктів і ветеринарної медицини Держпродспоживслужби Олександр Дністрян. За попередньою інформацією, після проведення патологоанатомічного розтину виявилось, що птахи загинули внаслідок отруєння. Наша знімальна група сьогодні побувала на Тернопільському ставі і відзняла загиблих птахів. Це прибережна смуга Тернопільського ставу неподалік Білецького мосту. На території протяжністю 150-200 метрів ми нарахували 95 особин Мартина Озерного. Керівник громадського екологічного об'єднання «Скеля» Андрій Об'єщик розповідає, перших загиблих птахів на Тернопільському ставі побачили 2 тижні тому. Про це повідомили Держекоінспекцію та Держпродспоживслужбу Тернопільської області. Наші рибаки вже другу неділю підряд бачать на Тернопільському озері не тільки це Чистилівські плавні, це Івачівська водойма, масову загибель, так званих в народі кавчай, хоча це Мартін річковий. Чому це сталося, ніхто не розуміє. Запитали служби, другу неділю всі мовчать. З якого дня почали гинути птиці? Чи це є так, вони чогось наїлися, чи це просто, немає розуміння. Аби дізнатися, від чого загинули птахи, ми поїхали до обласного управління Держпродспоживслужби. Нараховано було 178 особин, які загинули, були відібраний патологічний матеріал, тобто трупи загинувших тварин. Направили для дослідження в Тернопільську регіональну державну лабораторію Держпродспоживслужби для проведення бактеріологічних і хімічних аналізів. Для виключення вірусоносійства грипу птиці матеріал направлений вчора в Київський науково-дослідний інститут ветеринарної медицини. Сьогодні проводяться його дослідження. За попередніми даними, внаслідок патологоанатомічного розтину встановлено, що птиця загинула від отруєння. Але ще виключається діагноз з грипом птиці. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Завтра в облдержадміністрації відбудеться засідання протиепізоотичної комісії, на якому обговорять, як утилізовуватимуть загиблих птахів, повідомив начальник обласного управління екології і природних ресурсів Орест Сінгалевич. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБ. Дивіться о 19 годині. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити.